конкурсна комісія визначає переможця серед кандидатів, які набрали не менше 24 балів за результатами всіх етапів конкурсу. Згідно нашого положення, переможцем оголошується той, хто набрав найбільшу кількість балів, але знову-таки ремарка не менше 24. Зважаючи на результати, переможцем по відбору на директора 25-го ліцею вважати Денисюка Івана Васильовича. І наукова діяльність, і все будемо тільки робити на благо дітей, так як сказали, на розширення освітнього закладу, йти в реформування, в освіту, в нову українську школу з гідністю війдемо. 25-й ліцей з гідністю війде в нову українську школу. Дякую всім за підтримку.